Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо вже на другий поєдинок в рамках звітного туру в дивізіоні Urban A на Street Football Challenge Київ. Вівагро проти Шевроле. Ось така афіша цього матчу. Вівагро станом на зараз перебуває на 9-й позиції у турнірній таблиці. Шевроле натомість продовжує претендувати на медалі. Щоправда, для Шевроле це заключний матч сезону, а це означає, що команді крові з носа необхідно перемагати. Поки що Шевроле на 4-й позиції, має 19 очок, рівно стільки ж, як і Темп Юнайтед, який знаходиться на 3-й сходинці. Але в Темпа на один матч попереду більше. Вони і сьогодні зіграють, і в останньому турі рівно за тиждень. Шевроле натомість завершує свої виступи у цьому сезоні. І, звісно, блакитно-чорні зобов'язані перемагати. Тепер давайте до складів команд будемо переходити. Отже, Вівагро – номінальні господарі у біло-чорній формі. У воротах Сергій Гришкін, польові гравці номер 10 – Олексій Буглак, номер 8 – Дмитро Бурда, 7 – Ярослав Голубенко, 3 – Василь Грохола, номер 11 – Олександр Сердюк, 2 – Владислав Турченюк і номер 9 – Максим Цінський. Шевроле – номінальні гості в такому складі. Ворота захищає Олексій Монятовський, польові гравці номер 7 – Еміль Агаєв, 20 – Олександр Виштак, номер 7 – Юрій Кулєшин, даруйте, у Кулєшина 77-й номер на спині, 9-й – Микола Роїнов, 30-й – Віталій Тращенко, 33-й – Андрій Усенко, номер 17-й – Дмитро Чучман та 81-й – Сергій Юрченко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Ну і давайте уже завершимо розмову про турнірні перипетії у дивізіоні Urban A. Шевроле, до речі, свій останній поєдинок програв. Команда поступилася якраз Темп Юнайтед, прямому конкуренту, тиждень тому з рахунком 4-6. А тим часом Шевроле ще й у цьому матчі пропускає. Ярослав Голубенко відзначається після асисту Максима Цінського і... Не надто приємно для претендента на медалі, для «Шевроле». Розпочинається звітний поєдинок. Так, «Вівагро» вже начебто позбавлений якоїсь особливої турнірної мотивації, але так просто ця команда нікому віддавати очки не буде у заключних турах. І підтвердження ми, власне, отримуємо вже на старті цього матчу. На 3-й хвилині, ще раз повторюю, Ярослав Голубенко після асисту Максима Цінського рахунок відкриває. Неприємний старт для «Шевроле», але попереду ще надто багато часу залишається у розпорядженні «Шевроле», аби врятувати цей матч. Зараз дуже неприємне зіткнення Кулєшина та Цінського. І тут обом дісталося. Але схоже, що небезпечно. Зіграв саме Цінський. І тут буде вільний удар на користь «Шевроле». Так, зараз потрібна пауза. Так, небезпечна гра. Це все ж таки не фол. Поки що фолів не було зафіксовано у цьому матчі. Так, «Шевроле» тиждень тому поступився Темп Юнайтед з рахунком 4-6. Таку справжню гольову зарубу, феєрію команди подарували. Але «Шевроле» все-таки не зумів здобути бажаного результату. І, можливо, на фініші сезону це якраз зіграє ключову роль зараз Юрченко. Юрченко не замикає простильну передачу у виконанні Роїнова. Доволі швидко могли блакитно-чорні відновлювати паритет у цьому матчі. Так, феєрія проти Темп Юнайтед для «Шевроле» виявилася із нещасливим кінцем. І за рахунок цього Темп Юнайтед все-таки в таблиці знаходиться вище. На 3-й позиції «Шевроле» 4-й. Ну і, власне, хто ще може розглядатися як прямий конкурент у боротьбі за медалі? Це, звісно ж, «Атлетіко», який, до речі, сьогодні зіграє проти лідера, проти «Академа». Це наступний матч, наступна афіша, яка є центральною в турі. «Атлетіко» має 20 балів, на один більше, аніж у «Темпа» та «Шевроле». Але «Атлетіко» зіграв 10 поєдинків. Тобто сьогодні «Атлетіко», як і «Шевроле», завершує свої виступи в рамках осіннього сезону. Ну і крім того, «Атлетіко» зіграє проти «Академа», який насправді
майже всі свої матчі виграв. От за винятком того скандального матчу проти Ірпінь Нешнл, де була масова бійка, і за підсумками якої обидвом командам було зараховано технічну поразку. А решту матчів Академ виграв. Тому сьогодні Атлетіко підопічному Олександра Кульшина справді важко буде розраховувати на очки. І це, звісно, шанс для «Шевроле» у випадку перемоги обійти Атлетіко, а далі вже вірити у те, що Академ зуміє здобути чергову перемогу. До речі, наступна перемога, якщо сьогодні вдасться на Академу набрати 3 залікові бали проти Атлетіко, уже навіть де-юре зробить Академ чемпіоном дивізіону «Урбан А». Тому певна мотивація в Академа, звісно ж, є на сьогоднішній поєдинок. Ну і ще одна команда, про яку ми теж повинні згадати в контексті боротьби за медалі – це «Олімп». «Олімп» начебто знаходиться лише на 6-й позиції, має 15 очок, тобто на 4 бали відстає від «Шевроле» та «Темпа». Але «Олімп» повинен зіграти на один матч більше. В «Олімпа» 2 матчі цього вікенду, один сьогодні, один завтра і ще один уже в фінальному турі рівно за тиждень. Зараз момент, до речі, у Трашченка і знову «Шевроле» забити не вдається. Є моменти у блакитно-чорних, але відновити статус-кво поки що не вдається номінальним гостям. Тому про боротьбу за медалі, про «Шевроле» ми поговорили вдосталь. Давайте ще про «Вівагро» теж згадаємо. Команда 3 поразок поспіль зазнала і загалом в останніх 5 матчах аж 4 невдач зазнали біло-чорні. І, власне, саме така серія опустила команду аж в нижню половину турнірної таблиці. Хоча перед початком кампанії здавалося, що «Вівагро» теж здатен змагатися за п'єдестал пошани. Минулого вікенду «Вівагро» поступився «Атлетіко» з рахунком 0-3. Тим часом перше порушення правил у пасиві «Вівагро». Команди тим часом уже понад 7 хвилин зіграли у першому таймі. «Вівагро» все ще лідирує 1-0 у цьому матчі. Ну і сьогодні, до речі, один поєдинок вже був зіграний в програмі цього туру в дивізіоні «Урбан», а дуель 2 команд із нижньої половини турнірної таблиці – «Монте Київ» проти «Фортрес», і саме «Монте» вийшов переможцем із цієї дуелі. Підсумковий результат 3-1, завдяки чому «Монте» набрав 15 очок і в турнірній таблиці наздогнав «Олімп», який знаходиться на 6-й позиції. Але, звісно ж, «Монте» до списку претендентів ми не зараховуємо, оскільки в «Монте» попереду всього один матч залишається, тому навіть математичних шансів у команди немає поборотися за медалі. До речі, шановні вболівальники, хто ще не поставив лайк під нашою онлайн-трансляцією, обов'язково це зробіть. У нас вже є 10 лайків за сьогодні. Першу таку контрольну позначку ми подолали. Давайте до наступної будемо рухатися, до наступної мети у вигляді 15 лайків. Тому підтримуйте «Вівагро», підтримуйте «Шевроле», пишіть у коментарях свої прогнози на цей матч, з яким результатом завершиться цей поєдинок. Ну і, звісно ж, підписуйтеся на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, аби не пропустити розв'язки осіннього сезону. Зараз кутовий буде на користь «Шевроле», хоча там дісталося насправді Чучману. Стандарт на користь «Шевроле». Удар Усенка приймає на себе суперник Монятовський. Чучман. Зараз простріл і передачу цю перехоплює Бурда. Бурда проти 2 суперників втрачає на своїй половині поля, але не вимикається з боротьби Бурда. Аут на користь «Шевроле». Уже далеко не вперше, до речі, Монятовський підключається на чужу половину в ролі 5-го польового. Але зараз поки все-таки відмовляються від цієї ідеї представники «Шевроле». Атака з 4 польовими. Удар виштака! Над поперечиною пробиває 20-й номер. І тим часом «Вівагро» бере тайм-аут на самісінькому екваторі першого тайму.
Отож, повертаємося до гри. Половина тайму позаду у протистоянні Вівагро та Шевроле. І поки що фіксуємо результат, який зовсім не влаштовує команду, яка продовжує претендувати на медалі. Шевроле поступається Вівагро з рахунком 0-1, хоча створили вже деякі моменти блакитно-чорні і могли рахунок зрівнювати. Зараз Роєнов видряпує м'яч у центрі. Роєнов один в один проти суперника, проходить, його прострілює Роєнов. І Тращенко не замикає цю передачу на дальній стійці. Тращенко. Тут чистий відбір від Сердюка. Сердюк набирає швидкість, Сердюк наздоганяє, м'яч, простріл на дальню і м'яч в воротах не опиняється. Супер момент мав Владислав Турченюк. Можливо, не зовсім зручно йому було на дальній стійці замикати передачу, яка в спину йому пішла, але дуже близько було до воріт. І там якимось дивом м'яч влучає саме у голкіпера, у Монятовського, який вдало зорієнтувався. 1-0 у нас рахунок залишається. Вівагро відповідає своїми небезпечними випадами. Голубенко втрачає м'яч, але Турченюк підхоплює. Турченюк віддає на партнера, але Тращенко встигає повернутися. Голубенко. Зараз Роєнов підхоплює. Удар Роєнова повз дальню стійку. Проходить м'яч. Буглак. Помилка в центральному колі в простій ситуації з боку Василя Грохоли. Ну, а далі стіночка між футболістами «Шевроле» не призводить до якогось бажаного, очікуваного результату. За сильну передачу на партнера віддавав Микола Роєнов. Буглак. Буглак до кінця пресингує Монятовського, але той спокійно випускає м'яч за межі поля. Голубенко. Голубенко з м'ячем залишається. Голубенко. Грохола. Аут буде неподалік від чужого штрафного на користь біло-чорних. І удар від Олексія Буглака. М'яч влучає у Тращенка. Буглак підбирає. Далі прочитав ось цю передачу праворуч Юрченко. Юрченко втікає у контратаку. Юрченко. Так, зараз аут буде на користь «Шевроле», але зараз потрібна пауза, оскільки ушкодження зазнає Олексій Буглак. Рівно 7 хвилин у нас залишається до завершення першої половини. Розігрують аут футболісти «Шевроле», удар Юрченка в дальній кут і удар неточний. Поки що мовчить і зв'язка лідерів «Шевроле», Роєнов, Юрченко. Від них передусім очікуємо якихось цікавих, нестандартних дій, передусім голів. Але «Шевроле» поки не в змозі розпочати володіння Сергія Гришкіна. Роєнов. Роєнов віддає на партнера. Роєнов повз м'яч махнув Усенко і ще один потужний удар. М'яч зачепив суперника. Кутовий швиденько розіграли блакитно-чорні. Ще один стандарт буде для них. Роєнов. І простріл на дальню, а там нікого немає. Там в центрі знаходився Агаєв. Звісно, там на дальній стійці, якби був гравець, він би спокійнесенько переправляв би м'яч у ворота, але ніхто так і не відгукнувся на цю передачу Чучмана. Голубенко. Грохола. Турченюк.
Зараз стіночка між футболістами Вівагро, але до удару справа не доходить. Роенов. Усенко. Усенко підключає Чучмана. Чучман простріляє Агаєв. Агаєв повз м'яч, махнув в боротьбі з суперником. Голубенко. Там все ж таки у межах штрафного майданчика зіграв Монятовський. Ризиковано, на грані. Але все-таки в цій ситуації все обійшлося для представників «Шевроле». Чучман помиляється на своїй половині поля. Зараз удар у виконанні Цінського. Удар неточний. Значно вище боріт, пролітає м'яч. Агаєв зберігає м'яч, зіграв на Чучмана. Чучман повертав на Агаєва, хоча, напевно, напрошувалася передача ліворуч на Виштака. Там все-таки було трішечки більше простору, більше свободи. Монятовський. Виштак не готовий до цієї передачі. Турченюк. Незручний пас віддавав на Голубенка. М'яч виходить за межі поля від Василя Грохоли. Падає Усенко і фол. В цій ситуації там навіть без м'яча перебував Усенко. Друге порушення правил. У пасибі Вівагро. За фолами, до речі, рахунок 2-0. В принципі, матч бойовий, але без якихось надмірних грубощів. Два фоли на дві команди за 16,5 хвилин ігрового часу – це зовсім небагато. Зараз Гришкіну. А вдалося відвести небезпеку від власних володінь, але з м'ячем залишається «Шевроле». Виштак, Монятовський на чужій половині поля. Чучман. Чучман проти кількох опонентів втратив, але зараз невдало вибивав Гришкін. Щоправда, свою ж помилку якраз зумів нейтралізувати Сергій Гришкін. Врятував після удару Чучмана. Усенко зіграв на Монятовського. Чергова атака з п'ятьма польовими. «Шевроле» відчайдушно прагне хоча б зрівняти рахунок до перерви. Удар Гришкіна – ні. Удар не виходить. М'яч зрізається з ноги у голкіпера. Намагався він скористатися відсутністю свого колеги по амплуа. Монятовський, вочевидь, не встигав повернутися. Трашченко. Трашченко! Повз ворота пробуває Трашченко. Ну, а зараз в порожні ворота забиває Василь Грохола після помилки. Шаленої помилки, яка призводить до другого пропущеного м'яча, начебто тиснув «Шевроле», але в підсумку команда пропускає другий. І завданням завоювати три залікові бали все-таки значно важчим стає. 2-0, Грохола подвоює перевагу Вівагро. Повторюся, от начебто тиснули блакитно-чорні, але дивідендів із цього вони не отримували. Мають моменти. Номінальні гості, але поки що шкутильгає реалізація. От Вівагро на помилках суперника діє просто блискуче. Зараз м'яч виходить за межі поля. У нас остання хвилина чистого часу розпочинається у першому таймі. Грохола.
тут доволі жорстке зіткнення, але фолів немає. Без фолів обходяться команди. Ну а зараз швидка атака Трашченко. Трашченко удар виконує. Трашченко повз ворота пробиває. 35 секунд ще залишається до перерви. Гришкін вводить від воріт. Грохола. Грохола м'яч підхоплює. Але так і не вдається довести м'яч до адресата. Монятовський вперед завантажує у напрямку Роєнова, проти того Цінський. Чисто корпусом зіграв, але перехоплення Юрченка. Момент! Юрченко не встигає замкнути цю передачу. Ще один хороший шанс дійсно для блакитно-чорних, але ніяк не йде м'яч у ворота суперника. 2-0. Схоже, саме за такого результату команди підуть на перерву. І всього 20 хвилин залишатиметься у «Шевроле» задля того, щоб врятувати цей матч. А сьогодні тільки перемога, напевно, влаштує «Шевроле». Зараз удар! Але чи зараховано буде гол? Гол зараховано, так. Роєнов забиває 2-1. Тут питання, до речі, чи перетнув м'яч лінію воріт перед сиреною. Питання доволі дискусійне, але арбітри доволі впевнено показали на центр. Тобто гол зараховано 2-1. Роєнов скорочує відставання в рахунку до мінімуму. І перший тайм у нас все-таки завершується за результатом 2-1.
Шановні вболівальники, ми повертаємося до бойового протистояння «Вівагро» та «Шевроле». 2-1 після першого тайму. Такий доволі контроверсійний гол було зафіксовано наприкінці першої половини. Були запитання до того, чи перетнув м'яч лінію воріт після удару Миколи Роїнова ще до сирени. Оскільки, повторюся, за сучасними правилами м'яч повинен перетнути лінію воріт, а не просто має відбутися удар до сирени. М'яч ще й має дійсно перетнути лінію воріт. Але арбітри досить впевнено гол зафіксували. Цей гол дійсно додає надії для «Шевроле», оскільки, повторюся, блакитно-чорні проводять сьогодні свій заключний матч сезону. Їм потрібно все ж таки завойовувати перемогу і ще один крок на шляху до такого результату. Команда здійснює вже на старті другого тайму. Агаєв пробиває і доволі швидко на 22-й хвилині вдається оформити повноцінний камбек. Представникам «Шевроле» такий складний психологічний удар для «Вівагро». Начебто вели 2-0. Так, суперник тиснув, але довгий час така комфортна перевага в рахунку була на боці номінальних господарів після голів Ярослава Голубенка та Василя Грохоли. Але спершу гол буквально в унісон із сиреною на перерву, а тепер ще й швидкий гол на початку другого тайму. Такий подвійний психологічний удар для «Вівагро» і цікаво, чи отямиться після нього команда. Зараз тактичний фол. Зрив контратаки з боку Сердюка. Сердюк все і сам прекрасно розуміє. Перший фол по перерві. До речі, поки що у нашому матчі представники «Вівагро» фолять. Лише вони. Два фоли у першому таймі, один по перерві. А от «Шевроле» ще жодного разу, на думку арбітрів, правила не порушував. Зараз момент. Буглак в притул розстрілює сійку. А ось і «Вівагро» мав шанс повертати лідерство в рахунку. Але стійка зіграла у цьому епізоді на користь «Шевроле». Отож, 2-2. Зараз ось, власне, і перший фол від «Шевроле» на 23-й хвилині матчу. Аут на чужій половині будуть розігрувати біло-чорні. Так, зараз занадто довго Буглак вводив м'яч у гру. Зараз ризикований розіграш ауту, ледь не перехопив м'яч Грохола. Але для «Шевроле» все обійшлося. Так, «Шевроле» сьогодні влаштує тільки перемога. Задля того, щоб зберігати надію на потрапляння до трійки найкращих. На завоювання медалей у дивізіоні «Урбан А». До речі, в другому сезоні поспіль, оскільки в попередній кампанії «Шевроле» теж опинився серед призерів. Команда завоювала бронзові медалі на самісінькому фініші попередньої кампанії в дивізіоні «Урбан А». Ну і, власне, таке завдання перед «Шевроле» і на цей сезон. В принципі, є всі шанси на бронзу. Потрібно перемагати. В такому випадку «Шевроле» набере 22 бали. Звісно, темп «Юнайтед» із двома матчами, які залишаються до завершення кампанії, матиме всі шанси обійти «Шевроле» в турнірній таблиці. Але, насправді, з 22 очками є всі шанси залишитися хоча б на третій позиції, оскільки «Атлетіко» як один із головних конкурентів сьогодні зіграє проти лідера, проти «Академа». В «Атлетіко» 20 очок і розраховувати на перемогу сьогодні, насправді, буде дуже важко підопічним Олександра Кульші. Зараз момент, удар у дальній кут і 3-2! Ярослав Голубенко! Класний більярдний удар і «Вівагро» повертає собі лідерство в рахунку. От тільки-но ми заговорили про потенційну перемогу «Шевроле», як знову блакитно-чорні опиняються в ролі наздоганяючих. 3-2. Голубенко дубль оформлює. Ну і три залікові бали у цьому матчі дещо віддаляються від «Шевроле». І ще один момент. Зовсім поруч із дальньою дев'яткою пробиває Сердюк. Так, якщо «Шевроле» сьогодні переможе, то щоб залишитися у трійці, блакитно-чорним варто буде сподіватися, що «Атлетіко» сьогодні не переможе «Академ» і що «Олімп»
не зуміє виграти усі три матчі до завершення сезону. Тому, в принципі, це доволі таки вірогідний сценарій, але для цього, по-перше, самим футболістам «Шевроле» потрібно перемагати. Якщо команда не переможе, навіть нічия, в принципі, залишить зовсім теоретичні шанси на потрапляння до трійки найкращих. Ну і зараз давайте ще звернемо увагу на наступні поєдинки, які в цьому турі відбуватимуться в дивізіоні «Урбан А». Ми от уже кілька разів згадували центральну афішу туру «Академ» проти «Атлетіко» в турнірній таблиці. Станом на зараз це перша та друга команди, тому це без сумніву топ-матч, який у нас запланований наступним. Об 11:20 повинні розпочати «Академ» та «Атлетіко». Далі о 12:15 «Темп Юнайтед», ще один конкурент. «Шевроле» зіграє проти аутсайдера, проти ФК «Курбас». І о 13:10 «Олімп» протистоятиме «Файна Тім». «Олімп» має дещо кращі шанси на медалі. «Файна» в теорії теж, в принципі, ще може боротися за п'єдестал пошани. Тому ще один цікавий поєдинок. Очікуйте о 13:10 сьогодні пополудні. Зараз ще один удар Голубенка з лівої. Монятовський цього разу переводить м'яч за межі поля. Ну і завтра «Олімп» зіграє ще один матч. О 15:30 на першому полі «Олімп» протистоятиме «Стимулу». Ось така програма туру в дивізіоні «Урбан А». Зараз фол проти Голубенка. Друге порушення правил у пасиві «Шевроле». Так, Голубенко, автор дубля у цьому матчі, встановлює м'яч, він, схоже, виконуватиме штрафний. Удар над самісінькою ближньою дев'яткою м'яч пролітає. Тут, напевно, ну, стінка не була вибудована належним чином. Там всього один футболіст перебував у стінці. І якраз Роїнов повинен був відповідати за ближній кут, але для «Шевроле» все обійшлося. Зараз Буглак вступає у відбір, але Юрченко м'яч зберігає для себе. Ось такий цікавий, безкомпромісний матч ми з вами спостерігаємо. Ну і, до речі, у нас уже понад 30 глядачів наживо спостерігають за цією трансляцією на YouTube-каналі Street Football Challenge Київ. Хто ще досі не поставив лайк, обов'язково це зробіть на підтримку Вівагро, на підтримку «Шевроле». До 15 лайків, до нашої наступної мети ми рухаємося, а зараз Сердюк марнує вихід віч-навіч. Так, Монятовський, він врятував у цій ситуації, тож має бути кутовий на користь біло-чорних. Буглак, а м'яч зрізається з ноги Олексія Буглака. Усенко. Монятовський на ближнього вкидає, на Виштака. А Виштак підключає Чучмана, той повертає на Виштака. Хороша комбінація, Агаєв. А зараз Буглак в спину штовхає Агаєва. Тут уже порушення правил. Другий фол у пасибі Вівагро. У нас і фолів побільшало, і емоції по перерві. 2-2 за фолами, а тим часом уже 30-та хвилина. Виштак та Усенко біля м'яча. Отож, Усенко пробиває! І там на дальній стійці дуже своєчасно опинився Буглак. От якраз туди його поставив голкіпер Сергій Гришкін. І дуже доречно це насправді було. М'яч насправді залітав би у ворота, якби не Олексій Буглак. А рахунок ставав би рівним, але поки 3-2. 3-2 попереду Вівагро. Так, якщо для «Шевроле» це вже останній матч у нинішньому сезоні, то для «Вівагро» – ні. «Вівагро» повинен зіграти ще проти «Монте-Київ».
Ну, якраз в останньому турі за тиждень Вівагро спробує завершити сезон на мажорній ноті. Ну і тим часом пауза у грі. Вівагро бере тайм-аут за 9 хвилин та 19 секунд до фінальної сирени. Повертаємося до гри. 3-2. Все менше часу залишається у «Шевроле», щоб врятувати потрібний результат у цьому матчі. Щонайменше двічі потрібно забивати «Шевроле» і жодного голу не пропустити при цьому. Зараз атака з п'ятьма польовими. «Шевроле» дійсно потрібно ризикувати. Усенко. Усенко. Агаєв повертає на Усенка. Продовжують ось таку тривалу комбінацію. Розіграш на чужій половині через п'ятого. Блакитно-чорні. А Монятовський зараз отримає жовту картку. Монятовський випустить м'яч за боковою, щоб суперник не встиг швидко розіграти аут. Щоб суперник не скористався відсутністю самого Монятовського в рамці воріт «Шевроле». Він вибив м'яч аби куди. Ну і за це дійсно справедливу жовту картку отримує голкіпер. До речі, перше попередження в нашому матчі. Аж на 32-й хвилині. Сам Монятовський, в принципі, навіть не сперечався. Цілком свідомо він йшов на жовту картку. І зараз удар від Голубенка знову з лівої. Продовжує він тероризувати оборону та воротаря суперників, але цього разу Монятовський зумів виручити. Ну, а зараз четвертий влітає у сітку воріт Монятовського. Забиває восьмий номер Дмитро Бурда. Після асисту Василя Грохоли подвоює перевагу Вівагро. Номінальні господарі знову, як і в першому таймі, відриваються на відстань двох м'ячів від суперника у Грохоли. 1+1 за системою гол плюс пас, а у Бурди дійсно дуже важливий перший гол у цьому матчі. Ну а тепер уже тричі доведеться забивати «Шевроле» задля того, щоб здобувати перемогу. Цінський по флангу. Зараз відчули впевненість біло-чорні після забитого м'яча. Продовжують атакувати на замасі. Голубенко! Голубенко у стійку пробиває. Зараз не зі звичної робочої лівої справи наважився на удар, але вийшло знову дуже небезпечно. Поки що головний претендент на звання MVP цього протистояння – це, звісно ж, Ярослав Голубенко. Тут навіть жодних сумнівів, напевно, не може бути стосовно статусу Ярослава Голубенка у цьому протистоянні. Монятовський. Монятовський помиляється. Ворота порожній. Удар Голубенка. 5-2. Що ж, хет-трик для головного героя цього матчу на 34-й хвилині. 5-2 у нашому матчі. І, схоже, сьогодні «Шевроле» все-таки змушений буде попрощатися із будь-якими надіями на медалі, на повторення свого бронзового успіху у попередній кампанії. У випадку поразки тут навіть теоретичних шансів уже не залишатиметься у «Шевроле», оскільки, повторюся, команда залишиться із 19 очками на четвертому місці, поступатиметься темпу за особистою зустрічю у попередньому турі.
Ну і це останній матч сезону для «Шевроле», тому тут, в принципі, все зрозуміло. Ну, а зараз, до речі, «Шевроле» один гол відігрує. Все-таки відроджує надію, це робить Руїнов. 5-3 у нашому матчі на 35-й хвилині. Ну, зараз швиденько на центр потрібно повертати м'яч блакитно-чорним. Дубль оформлює Микола Руїнов. Можливо, і самі футболісти «Вівагро» за рахунку 5-2 дозволили собі трішечки розслабитися. Зараз момент, але вдається відбитися. «Шевроле» Бурда не зумів зберегти м'яч у межах поля. Роєнов. Саме він на себе бере лідерські функції у ці непрості хвилини для «Шевроле». Чучман випускає за межі поля. Кутовий розіграли представники «Шевроле». Момент у Роєнова. Удар! Так, відкладений фол у пасибі «Вівагро». Це третє порушення правил. У пасибі номінальних господарів всього 4 хвилини. Залишається до фінальної сирени. Виштак зберігає м'яч. Так, зараз порушення правил. Уже четвертий фол у «Вівагро». Це вже доволі небезпечна позначка. Зараз момент у Юрченка. Юрченко тут не фіксує м'яч у руках Гришкін, але Голубенко розганяє контратаку. Голубенко у цій ситуації врятував свою команду. Уже і в захисті відпрацьовує Голубенко. Чотири-два за фолами. 3 хвилини залишається у «Шевроле», а забивати то потрібно тричі. Ситуація непроста. Ну, а зараз «Вівагро» намагається збивати атакувальний запал суперника. Удар відбувається, удар, який приймає на себе Усенко. Бурда. Голубенко. Якомога більше часу намагається проводити з м'ячем у ногах біло-чорні. І зараз Сердюку все-таки поля не вистачило, аби повноцінно зберегти м'яч для своєї команди і виконати простріл у центр. Момент в Усенка. Усенко все-таки підіграв собі рукою. Третій фол у пасибі «Шевроле». Але значно важливіше для блакитно-чорних, що доволі перспективна атака втрачена. Ну і час зараз, звісно, грає не на користь блакитно-чорних. Зараз Голубенко опиняється під тиском і ще один фол. Знову Усенко неправим виявився. 4-4 за фолами перехоплює Юрченко на чужій половині. Тут немає фолу вже проти Тращенка. Буглак, Голубенко красиво п'ятою намагався зіграти, але в такій ситуації, коли команда змушена відбиватися, це не зовсім доречно. Рівно 1,5 хвилини у «Шевроле», щоб забити 3 м'ячі. Погодьтеся, це вже завдання із розділу «Фантастика». Але остання хвилина чистого часу, тому, звісно ж, не полишають надії гравці та уболівальники «Шевроле». А от на користь «Шевроле». Але зараз тайм-аут беруть блакитно-чорні перед заключним фінальним відтинком у цьому матчі.
Команди повертаються на поле. Звісно, «Шевроле» перебудовується на гру з п'ятим польовим. Усенко, незручне переведення на партнера. І насправді головне – це втрата дорогоцінних секунд. Так, у нас вже розпочинається остання хвилина чистого часу. Рахунок 5-3. «Вівагро» доволі впевнено веде у рахунку, але «Шевроле» продовжує битися. Сьогодні тільки перемога потрібна «Шевроле» з огляду на боротьбу за медалі. Ну, а тим часом Голубенко дістає м'яч і навіть повноцінного небезпечного удару завдає. Монятовський від воріт вводить. Менше 40 секунд до фінальної сирени. Перехоплює Буглак у центрі. Буглак! Буглак віде на партнера! Можна було би вже й ставити крапку у цьому матчі, але пас в недодачу віддав Олексій Буглак на свого партнера. Роєнов. Суперником фактично обігрався. Зараз удару немає. Роєнов. В останню мить Буглак блокує. Вибито м'яч на чужу половину поля. Сердюк вибиває за межі поля. 12 секунд залишається. Ну, за такий відтинок часу, прекрасно розумієте, 3 голи забити – це вже просто нереально. Фізично нереально. Роєнов по флангу. І все. На цьому завершується звітний поєдинок. Отже, «Шевроле» завершує свої виступи в рамках осіннього сезону в дивізіоні «Урбан А» на «Стріт Футбол Челендж Київ». Наостанок «Шевроле» зазнає поразки від «Вівагро». Фінальний результат 5-3 на користь біло-чорних. Для «Шевроле» фактично це стає повним фіаско. Друга поразка поспіль. Ось так завершується нинішня кампанія для Юрченка, Роєнова та компанії. Ну і це означає, що тепер навіть математичних шансів на завоювання медалей у «Шевроле» не залишається. На четвертій позиції з 19 очками «Шевроле» завершує свої виступи у цьому сезоні. Звісно, команда ще може опуститися нижче, але вище піднятися ні за яких обставин уже не зможуть блакитно-чорні. А от у «Вівагро» попереду ще один матч проти «Монте», де, звісно, біло-чорні спробують наостанок гучно грюкнути дверима. Попереду у нас центральна афіша туру. Академ проти Атлетіко, тож нікуди не перемикайтесь, уже за кілька хвилин старт цього матчу. А для вас звітний поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.